Крім цього, ми проводимо набір в цьому році на спеціальність фармація, промислова фармація на базі диплому магістра або спеціаліста галузі знань 22 охорона здоров'я. Для цього вступники на їх вибір, як да, хочу зазначити, як на денну, так і заочну форму навчання. Для цього вступники на їх вибір можуть надати нам сертифікат ЄВІ 23-го року або скласти співбесіду з іноземною мовою в нашому університеті та скласти вступне випробування в нашому університеті.